Конкурс дитячої творчості «Податки очима дітей» восьме показав, що Україна багата на таланти. Цьогоріч у конкурсі брало участь близько 30 тисяч учасників. 90 лауреатів-переможців поїдуть до дитячого санаторно-оздоровчого центру «Маяк» у Євпаторії. У такій великій кількості майбутніх відпочиваючих є і троє переможців-бердичівлян. Конкурс «Податки очима дітей» став уже у нас традиційним, якщо спочатку не починався конкурс дитячого малюнку, зараз це такий вже повноправний конкурс дитячої творчості, де беруть участь не тільки юні художники, але і юні скульптори, письменники, поети. Бердичівляни гідно змагалися і вибороли призові місця серед інших талановитих дітей. Оксана Довгаль та Юлія Мельничук стали лауреатами конкурсу в номінації «Літературні твори» та проявили себе як юні поетеси. Кажуть, що конкурс став для них можливістю розкрити себе у творчості та більше дізнатися про податки. Я участвую в цьому конкурсі перший раз. Мені дуже сподобалось. І я писала вірш. Два стовпчика. І мені дали таку нагоду поїхати в Євпаторію дихнути. Мої вірші спрямовані більш для дитячої аудиторії, тому що я вважаю, що податкова культура має виховуватися у дітей ще з маличку. А слогани для соціальної реклами, ну, наприклад, там податки сплатив, гарно зажив, без податків немає статків, та інше можна використати податківцям. І хочу сказати ще, процитувати вірш, один стопчик мого віршу. Тож і ви, відкривши бізнес, любі мами і татки, не забудьте в повній мірі сплачувати податки. Серед двох прекрасних леді присутній і один джентльмен. Євген Фесюк проявив себе на конкурсі як художник-початківець. На своєму малюнку він зобразив корову, яка символізувала бюджет країни, та хлопчика з дівчинкою. Діти означали структури, до яких надходили бюджетні кошти. Переможців привітали працівники податкової інспекції, а начальник Бердичівської ОДПІ Ірина Самборська урочисто вручила маленьким талантам довгоочікувані путівки. Діти та організатори конкурсу вдячні небайдужим людям за можливість побачити море, продовжити літні канікули та знайти нових друзів. Зокрема, виражаємо свою вдячність Бердичівському пивоварному заводу і його керівнику Ліпецькому Леону Романовичу. Товариству «Фармія», керівнику Яцику Ігорю Олеговичу, також приватному підприємцю «Вікарію», Бердичівській районній організації «Батьківщина», яка також нам допомогла в проведенні конкурсу, а також товариству із Черніхова, це «Ukrainian Clothing Company».